от остання парта, ще класичного, там, де ця дошка, отам він сидів за останньою партою. Ось такі перші спогади про студента Олексія Пахунова, який навчався у Хмельницькому національному університеті. А нині є відповідальним інженером групи програмістів компанії американця Ілона Маска, що запускає в космос ракети. Можливо, не випадковим став той факт, що керівником дипломної роботи Олексія став викладач, який свого часу займався розробкою ракетоносіїв на провідному українському підприємстві у Дніпрі. В хорошому сенсі доставав, да. Ну, в хорошому. Коли постало питання вибору керівника Олексія, я відповідав, ну, в 2006 році, відповідав за програмний напрямок на кафедрі, а так як він більш інтересувався, ну, в нього мрія була космонавтика, астрономія, ну, і захоплення програмування. Викладач логічного програмування Олексія каже, для тоді другокурсника не було надзадачею, фактично не замислюючись розв'язувати завдання із зірочкою. Це виділялось, не всі могли такого роду задачі розв'язувати, то видно було по тому, що його це дуже цікавило, він цим жив, і це специфічне програмування. Він не виділявся серед інших тим, що він там демонстрував свої знання, просто він знав. І коли його запитували, тоді він показував результат. Успішно Олексій закінчив Хмельницький національний університет за спеціальністю інженер комп'ютерних систем і мереж. Проте від пропозиції залишитися в аспірантурі відмовився. Пробував працювати за кордоном у Румунії і Данії, але там хлопець відчував, що здатний на більше, а тому вирішив податися у США. В цій професії взагалі, ну і Олексій це продемонстрував, ми даємо основу. Так, ми даємо багато чого нового, але через 5-10 років воно змінюється, і той, хто отримав правильну основу закладену, він зможе займатися самоосвітою, саморозвитком і розвиватися. Цілеспрямованість, наполегливість, талант – все це сплелося в Олексія, кажуть викладачі. Ми не очікували, що така, що в нас будуть такі випускники. В нас, крім Олексія, багато наших випускників нашого університету, нашої цієї спеціальності працюють в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в країнах Європейського Союзу, в IT-сфері. Але те, що світ так зміниться за 20 років, ми, звичайно, не очікували, і що Олексій відповідно буде працювати в такій сучасній компанії майбутнього, звичайно, ніхто з нас не очікував. Олексій спочатку знайшов роботу в Microsoft, потім в Google. Згодом на нього вийшов рекрутер зі SpaceX. І вже 7 років Олексій – старший інженер з програмного забезпечення. Під його керівництвом трудяться 10 програмістів, які роблять так, щоб усе, що вилітає в космос від компанії SpaceX, вміло точно вийти на задану орбіту, точно зістикуватись і точно приземлитись у заданих координатах. Його колишній керівник дипломної просто в захваті. Не можна сказати, що 100% програмне забезпечення, але 99,9% я думаю, що на відповідальності програмістів. Можна як заздрість, можна сказати білою заздрістю. То слава Богу, що людина себе реалізувала. А про перспективи випускника ХНУ його наставники мріють не менш масштабно, певне, аніж він сам. В Олексія, ну, возглавити як компанія. В принципі, перспективи розвитку безкінечні. Тобто, президентом США. І хоч Олексій небагато чим може поділитися зі своїми колегами-наставниками з Хмельницького, все ж тут його чекають, бодай, на приватну зустріч випускників.